Інтерполу. Зробити генерал-майора Росії президентом Інтерполу – це просто пустити козла в город. Ми постійно стикаємося з тим, що Росія переслідує мусульман-салафітів з Північного Кавказу, з інших частин Росії, фабрикує кримінальні справи. Крім того, ми чудово знаємо, як Росія вміє фабрикувати справи по наших політв'язнях, яких понад 70 зараз в Криму, в окупованому і на території Росії. Ну і ми бачили, як, наприклад, переслідували Арсенія Яценюка. Спочатку вони піддали жахливим катуванням Клиха і Карп'юка, щоб вони дали покази, що Арсеній Яценюк є терористом, який воював в першій чеченській війні. Також в розшуку у них знаходився через Інтерпол, з використанням Інтерполу, Мустафа Джемілєв, лідер кримськотатарського народу, лідер чеченської опозиції Ахмед Закаєв, ну і, звісно, пов'язаний зі справою Магнітського, Браудер, Ходорковський, Радченко, Радченков, який викрив ситуацію з допінгом. Що буде, якщо президентом Інтерполу стане росіянин? Вони зможуть контролювати базу, вносити туди тих опонентів свого режиму, а також їхні сателіти і союзні країни зможуть своїх політичних опонентів вносити до цієї бази. Вони будуть перешкоджати вилученню з цієї бази своїх політичних опонентів. Після цього вони ще зможуть кришувати міжнародних злочинців російських. Вони і зараз це використовують. Знімають з Інтерполу всіляких орєховських, сонцевських та інших бандитів. У разі очолювання Інтерполу представником Росії є не просто загроза, ми маємо бути впевненими в тому, що Інтерпол стане ще одним інструментом в руках тоталітарних і авторитарних держав, за допомогою якого вони будуть здійснювати вже глобальне порушення прав людини не лише в своїх країнах, а у світі. Буквально через тиждень буде відбуватися сесія другої міжнародної організації. Є така парламентська асамблея Чорноморського економічного співробітництва, ПАЧЕС. Вона буде відбуватися в Єревані, в Вірменії. В цій організації всього 12 членів. Це маленька організація. Але коли вона створювалася, теж були виписані цілі завдання, які би при умови їх реалізації надавали би додаткові можливості для країн, яких об'єднує ця організація, для такого, знаєте, розвитку в об'єднанні можливостями один одного. От серед цієї організації, Україна член цієї організації, от цієї організації з 12 членів, 4 держави мають територіальні проблеми, які виникли через допомогу 5-ї організації Росії. Молдова, Грузія, Азербайджан, Україна. Зрозуміло, що Росія, незважаючи на дискомфорти, які вона відчуває внаслідок тих санкцій, які здійснюються по відношенню до неї, вона не тільки не заспокоюється, вона лише нарощує свої зусилля. І ці зусилля підкріплюються міцними такими ресурсами, і людськими, і грошовими, і політичними. Сюди включається все те, що може Росія включити, починаючи від природних ресурсів. Ми вчора бачили один із таких прикладів, коли
запускалося черговий проєкт з постачання газу російського назовні. І те, що тут відбувається захоплення практично Росією Інтерполу, це все є от частину, це все є таким громадним, з таким об'ємним планом російським, і головною метою ось цього плану є, ну, є кінцева мета змусити світ прийняти власне російські умови. Зрозуміло, що ми маємо все це зупинити. Кілька слів про те, що робить зараз Міністерство внутрішніх справ. Делегація на чолі з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим, головою Національної поліції, генералом поліції першого рангу Сергієм Князєвим зараз у Дубаї бере участь у засіданні 87-ї Генеральної асамблеї Міжнародної організації кримінальної поліції Інтерпол. І робить все залежне шляхом двосторонніх зустрічей, переговорів для того, щоб довести позицію всім 192 країнам-учасникам цієї організації про те, що обрання президентом Інтерполу генерал-майора російської поліції Олександра Прокопчука насправді є гібридною загрозою для всього світу. І вчора міністр внутрішніх справ чітко дав зрозуміти, що в тому разі, якщо доводів української сторони Міжнародної організації кримінальної поліції не дослухається, наша країна буде змушена подумати, бо принаймні почати думати про те, щоб залишити цю міжнародну організацію. І ми дуже вдячні, до речі, правозахисникам за створення і розповсюдження цих постерів. Можете з ними ознайомитися, тут є роздруковані і у мережі. Вони показують абсурдність багатьох спроб Російської Федерації задіяти міжнародні механізми Інтерполу, зокрема так званий механізм Red Notice, червоної картки для переслідування політичних опонентів. Я лише нагадаю, що у 2016 році Російська Федерація, зокрема слідчий комітет Російської Федерації, порушивши абсурдну справу за фактом, зараз по пам'яті згадаю, незаконних методів і засобів війни та геноциду, намагався оголосити розшук каналами Інтерполу провідних воєначальників української армії і Національної гвардії. Зокрема, командувача Генерального штабу Віктора Муженка, зокрема, командувача Національної гвардії Алєрова, зокрема, заступника командувача Національної гвардії Балана, зокрема, здається, ще командувача сухопутних військ, бо на той час він був командувачем АТО, а зараз він є командувачем сухопутних військ генерала Сергія Попка. Тобто спроба вже була. На щастя, нашому департаменту міжнародного співробітництва і українському бюро Інтерполу, яке очолює Василь Неволя, який так само зараз перебуває у Дубаї, працює разом з нашою делегацією, вдалося переконати міжнародні інституції і, зокрема, Інтерпол в тому, в безглузності цих звинувачень. Адже Інтерпол – це є організація, яка опікується в суто загальну кримінальну злочинністю. Хочу, щоб ви на це звернули увагу. І не може зовсім розглядати справді і політичні переслідування, будь-які расові справи або будь-які військові